Волонянка перетворила своє подвір'я на квітковий рай. Вітак обійстя Світлани Никитюк із Каменя-Каширського виграє барвами від ранньої весни до пізньої осені. Про це пише газета «Полісся». Прикрашають клумби крокуси, карликові флокси, тюльпани, примули, гіацинти, троянди, гортензії, гібіскуси, лілії, жоржини, паланголії та багато інших цікавих квітів. Любов до цієї справи у жінки з'явилася ще в дитинстві, тож зараз вона втілює свою мрію – створює свій ботанічний сад.